За її словами, потерпілого знайшли майже одразу, але витягнути з-під землі не змогли через те, що є загроза обвалу ґрунту та руйнування будинку, що знаходиться поруч. До робіт залучені дві бригади місцевих копачів криниць. В даному випадку дуже складний ґрунт, і там не будь-хто копає. Там мають працювати люди, які мають багаторічний досвід роботи. І не будь-хто там викопає. І також там причиною того, що стало нехтування правил безпеки. Бетонні кільця вони не були закріплені для того, щоб людина працювала знизу. Під кольцями вони мали бути закріплені. Вони не були, на жаль, закріплені, і того вони посунулися вниз, і тому там так і сталося. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Наразі проводяться всі необхідні роботи, щоб дістати тіло загиблого із колодязя.